17 днів без води, нова снігоочисна техніка, подарунки для поспішайок. Про це і не тільки, дивіться у випуску новин, просто зараз вітаю. Сухий листопад для мешканців будинку у Рівному не через те, що дощів немає, а тому, що вже минає 17-й день, як їм доводиться жити без води. Як виживають у прямому сенсі цього слова та чому ніхто не береться вирішувати проблему будинку, за адресою В'ячеслава Чорновола, 18А, дивіться далі. От дивіться, в крані немає води, так само бачок пустий, тобто я заливаю, піднімаю бачок, заливаю туди воду. Хватає приблизно 5-6 літрів, щоб залити один раз бачок. От я сьогодні принесла дві по 5 і дві таких. 2-3 бутилки. Тобто приблизно хватає на день, щоб хоча б от зробити чай, покормити бабулю, залити там бачок, помити ту ж саму посуду, щоб більш-менш чистоту підтримувати. Таким чином ми живемо. 17 днів повністю без води живуть мешканці столітнього будинку, який знаходиться у самому центрі Рівного по вулиці В'ячеслава Чорновола, 18А. Від прориву водопроводу жителі потерпають вже не вперше, проте минулого разу проблему хоч і вирішували за днів 10, однак все ж владнали. Нині ж ніхто й руки не бруднить, каже Євгенія, онука мешканки будинку. Зараз не хочуть, просто кажуть, що це не їхня проблема. Сусідки дзвонили і так і не можуть зрозуміти, чому це наша проблема, а не водоканалу. Тобто з 30 жовтня, будь ласка, ми носимо от вручну. Ну, звичайно, тут воду привозять, якби, але привозять в різний час, то деколи зручно, деколи незручно. То вже я мушу деколи з дому нести. Аби вимити посуд, спочатку потрібно купити воду, потім її підігріти, а тоді вже до справи. Щодня Євгенія приносить для бабусі щонайменше 20 літрів води, проте і цього мало. 17 днів немає води. Знаєте, все-таки чистота повинна, і все. І вона відрами носить. По 2 відра дівчинка носить. Мешканка будинку Ніна каже, що у неї мінімальна пенсія, тому навіть якщо доведеться заплатити за ремонт водопроводу, вона не зможе. Є в будинку і ті, хто не розуміє, чому вони повинні фінансувати заміну водопроводу, якщо аварія сталася навіть не на прилеглій до будинку території. Хоча ситуація із водопроводом і у самому домі не найкраща. На інженерно-технічній мові розподільчий колодязь, куди де з'єднується труба, яка проходить від безпосередньо міської комунікації і до будинку, і вже звідси розподіляється вода по всьому будинку. І сама труба, та, яка з'єднує міську комунікацію з будинком, вона теж в такому самому стані, тобто вся ржава. Це все тримається на чесному слові. Цей розподільчий колодязь знаходиться у помешканні Віталії. Вона каже, щодня ходить, наче по мінному полю. Скільки я тут живу, я не пам'ятаю, щоб якась була її реконструкція чи щось. От, стоїть пластиковий цей кран. І цей кран, ну, ми завжди боїмося, бо якщо цей кран зірветься чи щось станеться, в нас просто буде, знесе дах і буде гейзер, ну, висотою не знаю скільки метрів. Це раз. По-друге, напор завжди слабенький. От підключити якусь посудомийну машину чи навіть пральну машину, звичайно, я завжди переживаю, що мало води. Чому? Тому що, знову ж таки, напор ми не можемо собі допустити, щоб він у нас був такий, як в звичайних квартирах. Якщо для пенсіонерки Ніни на один день вистачає 20 літрів води, то для родини Віталії потрібно мало не 100. На один день треба багато того, що якщо сім'я, де ще діти, плюс зараз оцей карантинний період, це ж зовсім і все помити, і продезінфікувати, і навіть якщо вдома якісь є і тваринки, ті самі собаки. Ну все, туалет, гігієнічні процедури, приготування їжі. Ну, я просто раніше не думала, що це дійсно все життя пов'язане з водою. Можливо, навіть не так з іншими якимись там благами, як от саме вода. От. Приходиться десь їздити до когось, до друзів, до батьків, будь-куди. Тільки за водою. Коли зникла вода у ніч з 29 на 30 жовтня, мешканці думали, що це тимчасово, адже інколи таке трапляється. Мені пишуть, що води немає, Наталю, щось робіть, допоможіть. З'ясувала таке, що водоканал в цій ситуації виступив шантажистом. Тобто людям чітко сказали,
Ми почнемо ремонт тільки тоді, коли голова вашого ОСББ, навіть в електронній формі, прийшле нам листа з гарантією, що ОСББ оплатить ремонтні роботи. Я була вкрай здивована, так як прорив стався не на території безпосередньо, яка прилягає до будинку. Прорив водопроводу стався за кількадесят метрів від будинку, між іншим там, де й минулоріч. Наталія Андріанова звернулася до геодезистів, аби ті позначили на карті місце прориву, адже на той момент голова ОСББ була за межами Рівного. Це наша територія, це місце прориву. І якщо подивитися по кадастру, то ймовірно в цієї території є власник, і вона навіть, мабуть, не являється громадою міста. Наталія звернулася до депутатки міської ради, яка в свою чергу надіслала запит до начальника Рівнеоблводоканалу Андрія Карауша. Його відповідь шокувала голову правління ОСББ. Написано, що згідно проєктно-кошторисної документації, замовником будівництва житлового будинку номер 18 по вулиці Чорновола у 1988 році було ЖКП номер 3, що є нонсенсом, тому що будинок 1897 року побудови. В 1988 році будинку було вже 90 років, тобто апріорі цього не могло бути. Ще в шоковому стані Наталія Андріанова підняла усі документи, які отримала при передачі будинку. Водоканал, він є не просто шантажист, це, я рахую, кримінальний злочин, це злочин проти людей, злочин проти взагалі гуманності і здорового глузду, тому що змушують мешканців заплатити за те, за що, до чого вони взагалі не причетні. А що найгірше, люди, як ви бачили, люди, яким по 84 сім'ї з дітьми, стали заручниками ситуації, що є недопустимим. І влада бездіє. Станом на сьогодні мешканці так і не змогли з'ясувати, за чий кошт замінюватимуть водопровід. Тож 15 жителів семи квартир і далі лишаються без води. Голова правління ОСББ Липневий Цвіт руки не покладає, тож вже завтра на сесії міської ради обов'язково підніме це питання. Дар'я Солодовник, Олексій Олексієнко, випуск новин. Рівненщину із робочою поїздкою відвідав голова Національної поліції України Ігор Клименко. Аби обговорити алгоритм дій у разі виникнення надзвичайних ситуацій на державному кордоні в межах Рівненської області з боку мігрантів, які знаходяться біля кордону сусідньої держави Республіки Білорусь. Далі пряма мова. Однозначно можу сказати, що сили Державної прикордонної служби, Національної гвардії, Національної поліції будуть відповідати за кордон. Місцеві органи влади спільно з силовими та військовими формуваннями, я маю на увазі і підрозділ територіальної оборони, і громадські формування, які діють на території, в першу чергу Вареського та Сарненського району, має працювати злагоджено. Тому ми сьогодні провели такий обмін думками, яким чином ми спільно будемо діяти у випадку можливого прориву кордону незаконними мігрантами. Минулорічному сніговому колапсу не бути. Рівненська влада придбала нову техніку для розчистки снігу вартістю 6 мільйонів гривень. Однак, чи вистачить ще у цієї машини та чи готове підприємство до перших завірюх, розкажуть наші журналісти. Універсальний автомобіль МАН 2018 року поповнив парк Рівненського ШЕУ. Вартість техніки, що раніше працювала на вулицях Німеччини – 6 мільйонів гривень. МАН TGM 18-го року випуску. З невеликим пробігом, це десь там 21 тисяча кілометрів. Це спеціальна техніка, яка обладнана тяжким відвалом, який має багато можливостей для позиціювання, яке буде регулюватися самим водієм під час прибирання снігу. Автомобіль універсальний, він зможе виконувати певні роботи як взимку, так і влітку. Техніка облаштована автоматизованою системою, яка відразу після очистки снігу посипатиме дорогу реагентами. Цей автомобіль обладнаний піскорозкидачем, піскорозкидачем для внесення нітрогенів. Тобто це як пісок, так і сіль. Це керується комп'ютером. Це два окремі комп'ютери, які стоять на автомобілі. Один управляє відвалом, один управляє піскорозкидачем. Він має колесну формулу 4х4,
Тобто він, якщо в звичайному режимі, тобто, ну, їде на задньому приводу, якщо дуже складні будуть умови, можна блокувати привід повністю 4x4. На даний момент підприємство при першій же негоді готове випускати на дороги Рівного чергову техніку. Також активно триває заготівля реагентів. Сьогодні в ангари вже завозили останні партії солі. Місто вони обійдуться порядку 3,5 мільйонів гривень. На даний момент переведено в чергування 3 автомобілі МАЗ з відвалами і з піскорозкидачами і 2 автомобілі ЗІЛ, які, тобто, тільки обладнані обладнанням для внесення реагентів, і один трактор МТЗ-82. Це те, що на даний момент переведено в чергування. Далі з погіршенням погодних умов буде наказ департаменту, і ми будемо далі всі решту автомобілів переобладнувати і ставити в чергування для запобігання негоді. Якщо цього року зима не лютуватиме, на відміну від минулого, підготовленої техніки повинно вистачити, говорить міський голова Рівного. До того ж, зараз триває процес закупівлі 2 тракторів для очистки вузьких доріг та пішохідних доріжок. Зараз виграні тендери також ще на придбання снігоочисних тракторів, котрі будуть працювати на пішохідних зонах. Але там є певні труднощі із тендерними процедурами, тому що підприємство, котре виграло, це також закордонна техніка, на жаль, поки що не звершило поставок, тому ми в очікуванні. Якщо ж все-таки автомобілі ШЕУ не встигатимуть чистити дороги Рівного від снігу, на допомогу готове прийти підприємство, що виграло тендер на зимове утримання міських автошляхів. Для обласного центру це можливість залучення додаткових 10-15 одиниць техніки. Аліна Пучка, Віталій Лазарчук, випуск новин. Ранні пташки Рівного отримали теплі подарунки. У Всесвітній день недоношених дітей благодійники з регіону подарували у обласний перинатальний центр більше сотні речей, зроблених руками небайдужих мешканців однієї із громад. Більше про благодійну акцію дивіться у сюжеті. Теплі в'язані пледики, шапочки та чопики для поспішайок. Сьогодні, 17 листопада, у Всесвітній день недоношених дітей, представники громадської організації Агенція розвитку громад «Інтонація змін» передали до Рівненського обласного перинатального центру буквально гору подарунків для перечасно народжених діток. Подарувати теплоту своїх рук, тепло своїх сердець ми вирішили родинам, які зараз борються за життя маленьких діток, яких часто називають ранніми пташками. І ми вирішили їх зігріти і символічно своєю теплотою, а також зв'язати теплі пледики з гіпоалергенних ниток. І всього нам вдалося зв'язати рівно 99 одіялок теплих. Подарунки для ранніх пташок в'язали понад 50 жінок та навіть чоловіків, що мешкають у Смиській територіальній громаді. Всі вироби виконані в різних відтінках фіолетового. Саме цим кольором позначають проблему перечасних пологів, які трапляються досить часто. Тільки в обласному перинатальному центрі відсоток недоношених діток коливається від 8,5 до 10. Зараз на даний момент у нас є 12 недоношених діток. Вони є дітки, які нещодавно народилися. От вчора двоє у нас недоношених дітей народилося, 29 і 30 тижнів. І є ж дітки, які вже по місяцю лежать, є дітки, які готуються вже на виписку, день-два, і вони будуть виписуватись. Ми всі ці подаруночки, ми також приготували свій заклад подарунки для них. І обов'язково по кожному пледику ми вручимо мамкам. Загалом на матеріали було зібрано небайдужими людьми 8 тисяч гривень. За підрахунками, цих коштів вистачило б на 90 пледів. Однак траплялися благодійники, які купували нитки за власні кошти. Ці одіялка насправді, щоб їх зв'язати, не потрібно шпиць, їх в'яжуть пальцями, руками, тому що це нитки з петлями, дуже легка техніка, і насправді нам було дуже приємно, що так гарно відгукнулися люди на цю акцію. Першу подібну акцію громадська організація «Інтонація змін» провела весною цього року. Її натхненником стала жінка, що поділилася власною історією перечасних пологів. До нашої організації звернулася жінка,
яка кілька років назад сама народила недоношену дитинку, і вона з болем згадувала ті години, ті дні, коли потрібно було боротися за життя свого рідного сина, і запропонувала провести таку акцію, і ми її вперше провели у травні цього року до Дня захисту дітей. Тоді нам вдалося зв'язати понад 30 одіялок, було більше шкарпеточок, теплого одягу. За словами Галини Ковальової, передчасні пологи ще не вирок. Досить багато жінок в ці моменти опускають руки, а саме такі акції вселяють віру та терпіння на період реабілітації. В цей час ми раді кожній допомозі. Я кажу, що це важка і складна праця виношування і реабілітації. Це дуже складно. Ми дуже вдячні, вони дуже хорошу справу роблять, вони просто молодці. Мабуть, на таких треба рівнятися і з таких брати приклад, щоб воно, підтримайте людей. Свої фіолетові подарунки отримують недоношені малюки та їх мами, що на сьогодні перебувають у лікарнях по всьому світу. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин. 17 листопада, у день передчасно народжених дітей, фіолетовим кольором підсвічують найвідоміші архітектурні споруди світу. Цього року Рівне теж долучається. Із 17 до 19 вечора фіолетовим кольором світиться будівля органного залу. Цей колір – символ проблеми передчасно народжених малюків, які народжуються з екстремально низькою вагою. Тоді їхня шкіра має колір близький до фіолетового. Цей день запроваджений задля того, аби нагадувати про необхідність вирішення завдань, які стоять перед лікарями та сім'ями з недоношеними дітьми. Як Рівне готувалося вперше долучитися до такої ініціативи – дивіться далі. Ми також вирішили підтримати цей день і таких діток, і такі родини, і вперше у Рівному доєдналися до цієї акції, і підсвічуємо нашу будівлю, адже вона є пам'яткою архітектури місцевого значення. Ну, власне, в нас є фільтри, є спеціальне світло, яке ми виставимо, наші світлооператори технічно все це вирішують, тому приходьте, доєднуйтесь до нашої акції. Рівненська дизайнерка представила Україну в Об'єднаних Арабських Еміратах на престижній міжнародній виставці. 500 учасників із 170 країн світу конкурували між собою. Окрім цього, рівнянка отримала ще й золоту візу в ОАЕ. Що представляла дизайнерка на виставці та з якими цілями повернулася до України – дивіться у матеріалі. Рівненська дизайнерка Наталія Андріанова, більш відома як Наталія Андрій, представила Україну на міжнародній виставці «Дубаї Арт Експо». Було залучено 5 сотень учасників із 170 країн світу. Вони привезли свої арт-роботи, але це картини. Я єдина, яка презентувала арт-мистецтво в такому вигляді, тобто в одязі. Це дійсно абсолютний ексклюзив. На останньому етапі вже так якби я зрозуміла, що це повинно нести собі щось автентичне, бо промалювалася тема, що це чітко Україна, і мені прислали ті флаєри, які вони зробили, Наталія Андрій Україн, і я зрозуміла, що я маю привезти Україну. Коли дизайнерка зрозуміла, що необхідно представити на виставці українські експонати, не розгубилася та відкрила прабабусину скриню із вишитими рушниками та одягом. Це вишивала моя прабабуся, яка дуже гарно вишивала. В мене є певний запас вишиванок. Я дуже рада, що я не просто про них згадала, а я дала їм нове життя. І що таким чином в іншій країні побачили не просто вишивку, а у цій вишивці побачили щось більше. Арт-роботу, частинку культури і найголовніше, це сподобалося, тобто це мало резонанс, це мало відгук, і відгук такий, що із 500 я увійшла в десятку. Наталія Андріанова увійшла у список найкращих майстрів, спеціалістів і художників. Тому повернулася вона на батьківщину із новим завданням. Дизайнерці необхідно підготуватись до уроків з вишивання хрестиком, які вона буде проводити в Об'єднаних Арабських Еміратах. Вся інформація і фотоматеріали, і все, тобто воно ще обробляється, плюс ще навіть і сертифікати по участі, і все, тобто буде вручене, але вже воно запущено і іде кінець цього року. Звичайно, в наступному році це станеться. За задумом, спочатку на виставці мало бути 5 експонатів, проте незадовго до старту Наталія вирішила лишити 3, аби увага не розсіювалась. Квітка мак, вона відкрита,
рукав повторює, як ви побачите, форму самої квітки, спідниця також, і тому воно все компонується. Окремою родзинкою став комплект блузка, спідниця. Здавалось би, що все просто, так, абсолютно просто. Це був рушник. Це був гарний довгий рушник. Тепер він став блузою. Ось, тобто рукав традиційно, ромби, і я вирішила зробити спиночку. Тканина для одягу вибрана не випадково, адже необхідно було зробити так, аби вбрання під променями світла виглядало, так би мовити, виграшно. Дизайнерка тут не помилилась. 2021 рік став визначним для Наталії Андріанової і тим, що саме їй та італійського модельєра Джорджо Армані грантували золотою візою. Мені повідомили, що в цьому році, вірте чи ні, Міністерство культури в номінації «Fashion Designer» видало лише двом – Джорджо Армані і Наталії Анрі. Ну, шок такий приємний, зобов'язуючий. Нині ж Наталія Андріанова вже готує спеціальні матеріали для навчання вишивання хрестиком у Об'єднаних Арабських Еміратах. Дар'я Солодовник, Олексій Олексієнко, випуск новин. Наразі це вся інформація. Стежте за нашим ефіром та онлайн-ресурсами. Не забувайте про вакцинальну кампанію, яка триває по всій країні. Вакцинуйтесь, працюватимете і житимете без карантинних обмежень. На все добре.